Доброго ранку. Ми от за Тусею їдемо до стоматолога. Її щось почав зуб боліти. Привіт. Ми записані на 10-ту годину. Після того зайдемо в магазин. Сьогодні нас нібито дощу нема. І хочемо купити солодощі, потім в зоомагазин потрібно корм купити для пса. Може, ще трохи погуляю. Звичайно, якщо буде погода і не буде дощ падати. Change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. Все, ми вже вийшли з стоматології. І от де зоомагазин. Там, Златуся, доця. Бонжорно. Ходи. Яні потрібен от крем. Вона шукає. Може, там треба, знаєш, там, де прям лікувальні крема, чи то не лікувальні там, а от щось таке. Які тут гарні свічки. Напевно, дуже класно пахнуть. Що, немає? Доть, не трогай. Бабчина кісточки. Та йдемо тоді за кормом. Йдемо. У нас так часу мало. А води зразу. Магазин. Так, Златуся, нам потрібен корм. От переноски. Така класна переноска. Бонжорно. Доця! Чекай. Або йому маленький, і то не той, там має, здається, бути XX. А, чекай, подивлюсь фотографію. Ми от зайшли в інакший магазин. Взяла от шоколадку. Так, ми вже от корм купили. Йдемо ще в Фрікс. Нам потрібно Твікс докупити. Нас там солодке все закінчилося. Вже от уходимо. От і Прікс. А тут це що тут за листочок? Златусі поставили от тимчасову пломбу. Вели туди лікарство. Було страшно? Ні. Каже, крапельку було. Буде крапельку довго? Так, ми тебе тут почекаємо, щоб ми вже не заходили. Все, ми вже вдома. От взяла корм більший. Того разу вже взяла 1,5 кілограма. А там того разу брала 5 кілограма. От, беремо цей пепі. Тут до 4 кілограм. Ще взяли от шоколадки з клубнікою, горішками. Оці дуже класні, вони наподобі як в нас Марс. І ще такі взяли. Ще десь має одна пачка бути. Хтось вже забрав. І ще баба йогурти передала. Смачно? Так. Да. А, от, ці батончики, теж класні, з кокосом. Теж наподобі, як наші баунті. І оті. Зараз, ага, туди. On yourself, on your faith, on your dreams, on your mind, on your health, yeah. You
gotta work, never tell. Keep your head down, find what you love and excel, yeah. Push and pull and repel any hate. Go create what you want, feel compelled, yeah. And once you finally get a taste of the race, you'll never look back once you felt that. Don't let somebody take your time and your worth. Just focus on yourself first. Тісто получилося дуже файне, пухке. І пампушки ми будемо робити з повидла і шоколаду. Дивіться, які, та, які пампушки гарні. Це пончик. Це пончик? Там пампушки. А це ж чим? Тут написано, бо є абрикос, шоколад буде. А, це абрикос. Це буде шоколадом, то ми робили з тої Нутелли. І от підписано. А це з вишні. Це Арсенка. Це Арсенка? Да. Прям все? Написано Арсенка. Написано виш. Вишня. Міся. Вишня, так. О, ти кефір. Що там є? А, кефір. Ти хочеш кефіру? Так. Да. О, даю тобі, даю. Привіт! Гуляють? А, вони магазин бавляться. Взяли собі стільчик, відкрили вікно. Одяг купляєте? Так. Ага. Я сенсі купляю. Я зрозуміла. То у вас магазин. Цей, я купляю магазин одяга. Угу. Розуміла. У вас буде дощ. Перестав падати? Ми тут собі крісло поставили. Угу. А діти собі гуляють. Як, тепло на вулиці? Так. Тільки не ставайте. Злата. Злата, ну не ставай на той стільчик. Бачиш, він буде брудний. Арсен. Не можна. Арсен. Отак, на присідки, та. А тільки не ногами. Арсене, я все бачу. До нас приїхала бабуся і от привезла нам продукти. Дві пачки печива з шоколадом, дуже печиво смачне, брокколі, мікс салату, так, лимони і оті йогурти. Ми вже їх попробували, вони дуже смачні. Кефір, дві баночки. Арсен дуже цей кефір любить. Олію. Це у нас безалкогольні напої газовані, перець мелений, крекер, тут солодощі дітям, воду і пиво. У нас будуть панкейки. Привіт! Привіт! Ото це є хліб з сиром, дуже любить. Ні, ти не плачеш. Каже, ти плачеш. Розі пальчик, Арсенка. Він каже, хоч пальчик. Каже, пальчик, Арсенка. Зараз я тобі перемішаю, ти будеш далі мішати, добре? Так. Але твою вилочку, я знаю, тобі нову. Я буду сісти. Все? Ні. Оскільки все робиш? Так, да, почекай. Все, більше не треба. Ложки треба? Ні. Посолити. Все? Все? Більше не треба? То, напевно, подивимося. Точно 200 грамів? Потім подивимося.
На, то так буду стояти тут півдня. Так, 10, ще 10. Забери свої ложки. Де Арсенко, Томас, де? Ці панкейки дуже получаються класні. Я вже попробувала, з джемом собі з'їла оце така смакота. І от вона ще жарить. Давай вчитись, як скажеш. Ще трошки залишилось. Але все рівно мало, на 4 банана. Так. Мало все ж таки. Діти от вийшли погуляти. Привіт. А я спала 2 години. Поспала. А вони от гуляють. Діана за ними дивилася. Я щось так дуже спати хотіла, що заснула. Угу. Що? О, я йду Арчі давати їсти. А то він тепер... Арчі, йду давати їсти. Він тепер не їсть 4 рази на день, а 3. Арчі, йду. Та такий покупаний. Гарч. Покупали. Перший раз. І оце його кісточка перша, ірушка. Каже, покажися, який ти наш пухнастий. Гарчко. Зразу такий біленький став. Так. Такий біленький став. Тільки не кусайся. Люби кусатися. Ай, та тут болить. Все, все, не хочу. От маєш кісточку свою, на. На, все, маєш кісточку свою. Ні. Взагалі я не дозволяю, щоб він був, от, наприклад, на дивані. Але думаю, ладно, його зазнімлю, поставлю на диван, бо тому що от на підлозі його взагалі неможливо зловити, щоб зазняти. І зразу втікає, бігає, правда? Як був трохи менший, от місяць тому, то він з нами спав на дивані. А потім я його поставила в переноску. І він так стояв біля нас, хничав, плакав, просився, так став на диван, 2 лапи таку плакав. Так плакав десь 2 дня, напевно, а потім вже я навчився. І от ми приходимо в кімнату, лягаємо спати, виключаємо світло, і він вже знає, що йому треба йти в переноску свою, і він йде в переноску. Там вдома ми були купляли. То таке, боже, як тут такий малесенький. Це як воно називається, вже забула. Таке його місце, де я була, показувала вам. Але ми з собою не брали, бо не мали де запхати. Бавиться. Він каже, оби погризти тільки, но все. Та? Тільки погризти. Та не гризі, ти не гризи. Все. Гарчі. Грайливий, грайливий. Грайливий пупсик. Які оченятка гарні. Ладно, все. Тепер ти йдеш на підлогу. І це як тяне. Ось чекай, тобі камера щось. Як тяне, каже. Так вже виріс. Тут такий вже хвіст навідки довгий має. На, все, не. Ходи. На, тримай, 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 тримай. Я вже буду закінчувати своє відео. Тож всім дякую за перегляди і всім па-па!